На сьогоднішній день, можливо, я помиляюся, ви скажете, що вартість не в розумінні грошей, а цінність диплому, вона значно менша, ніж було раніше. На сьогоднішній день часом людини, коли беруть на роботу, взагалі не запитують, що вона закінчила і чи є в неї диплом. І тут є зворотній бік проблеми. Дивіться, якщо ми з вами пригадаємо раніше, коли людина закінчувала вуз, то у неї була перспектива влаштовуватися на роботу. Були запити на роботу і так далі. Було державне замовлення, як потім люди йшли, відпрацьовували. Тепер дивіться, людина закінчила вуз, немає значення ніякий вищий навчальний заклад, отримала диплом, все, до побачення. І є державне замовлення. Скажіть, будь ласка, от для кого тоді держава готує цих людей? Для чого вона вкладає гроші в людей, у студентів, майбутніх фахівців, робітників, які потім йдуть невідомо в якісь приватні структури працювати так? Це проблема, з якої треба виходити. Тут я трішки не погоджуюся. Ще повинно бути, якщо є замовлення державне, то повинно бути замовлення і від інших структур, тих приватних, які потім користуються цими ж людьми. Як оце поєднати, ці, на мій погляд, надзвичайно важливі, але тим складні проблеми? Я би сказав так, питання настільки фундаментальне, що тут це має бути державна стратегія ціла в цьому сенсі. Дійсно, можливо, якраз і народні депутати України могли би тут долучитися. Дивіться. Дійсно, ми повинні сьогодні змінити, на мою думку, ось цей концепт державне замовлення. Тому що державне замовлення – це замовлення державою фахівців для виконання функцій держави. Це поліція, армія, правоохоронні органи в цілому. Так? Це стратегічні галузі економіки державні, так? То, наприклад, там, космонавтика чи Укроборонпром і все інше. Це абсолютно чітко, тобто держава тут вкладає гроші для того, щоб мати фахівців, які працюватимуть на державних підприємствах. Але на сьогоднішній день державний сектор економіки, він звузився. Тому друга траєкторія – це державне фінансування освіти. Чому? От чому я сказав, що частково не погоджуюся з вашою тезою? Тому що коли людина закінчує навіть за державний кошт, вона йде працювати, вона платить податки, вона створює бізнес, вона створює робочі місця, платить податки, вона наповнює бюджет. Тобто, на нашу думку, от в сучасному світі, коли ми, так, десь років 30-40 тому, теза, яку ви сказали, вона абсолютно слушна, бо був 100% державний сектор економіки. Сьогодні ми говоримо про те, що приватний сектор, він є наповнювачем бюджету, і якщо за державний кошт готують студента, який завтра як випускник працює у приватному секторі, або взагалі створює свій бізнес, так, то це є позитив. Головне, щоб ця людина не була безробітною. От тоді з вашою тезою можна повністю погодитися. Чому? Має бути така якість освіти, щоб людина, яка її здобула, без проблем працевлаштувалася. Державний сектор, приватний сектор, без різниці. Головне, щоб вона отримала роботу, вона утримувала себе, вона утримувала державу шляхом виплати податків. Ось, на жаль, на сьогоднішній день саме в цій царині є проблеми. Чому? Тому що має бути, крім всього іншого, цивілізований ринок працевлаштування. З цим великий бізнес, так, нерідко сьогодні вже виходить, так, на конкурсне зарахування на роботу, так, тому що потрібно, любий бізнес хоче якісного фахівця, тому що цей фахівець приносить віддачу цьому бізнесу, так, роботодавцю. Але, крім великого, в нас є значна частка малого і середнього бізнесу, з яким поки що, як кажуть, домовитися ані державі, ані закладам про 100% цивілізований ринок працевлаштування не вдалося. І навіть от ваша сфера медіа, так? Ну, ми ж розуміємо сьогодні, що давова частка медіа в Україні, вона приватна. Так? І ми готуємо там інститут журналістики чи там інститут філології нерідко редакторська. Ми готуємо хорошого фахівця, він приходить в редакцію, йому кажуть, забудь все, що тебе навчали, бо нам треба, щоб ти робив так, як я скажу. От нещодавно я
при зустрічі там з медійниками, так, наткнувся на це. І вони кажуть, ну слухайте, так, треба якось вирішувати цю проблему. А я їм відповідаю, ну ми ж цього не вирішимо. Так, тому що коли випускник хороший, гарно підготовлений, приходить в редакцію, йому кажуть, не те, що тебе не навчили, він вміє там це. Але ти маєш робити так, як тобі скаже. Сам це дещо інший аспект, це вже так звана редакційна політика. Говориться не про те, як писати, а що писати. Отут є різниця, тут ви маєте рацію. Але я мав на увазі і інший аспект цієї проблеми. Чому, скажімо, той же бізнес, великий бізнес, чи який, не робить замовлення на навчання? Ні, насправді ця ситуація зрушилася, тому що сьогодні ми маємо достатньо багато прикладів, коли бізнес співпрацює і в нас, скажімо, от є айтішна компанія Global Logic Ukraine, підрозділ міжнародної компанії. Вони працюють з нашими студентами, з нашими викладачами. Вони роблять в нас лабораторії, так? Тобто, ось вони відкривають, вони приходять для нас, для того, щоб працювати з студентами, вкладати в них гроші через додаткове навчання, через роботу нашими викладачами, приходять самі, читають. Є, звісно, є і замовлення взагалі, так? Тобто укладають контракт, що вони оплачують там певного фахівця. Це, звісно, рідше на сьогодні. Чому? Тому що тут є і знову ж таки як позитивне, так і негативне. Тому що так, вони могли відібрати в себе. На магістерських програмах так є. Але коли ми кажемо про бакалаврські програми, тут є трошки інша система і відбору, так, загальнодержавна, і тут бізнес не може напряму зразу укладати контракт, бо контракт – це нижче, ніж бюджетне замовлення і за показниками інколи. Тому тут є певна суперечність, але вона теж долається. Скажімо, у нас було декілька таких випадків, що потужні бізнес-структури встановили стипендії студентам. Хороші стипендії, більші, ніж державні, для того, щоб людина віддавала свій час, так, не йшла підзаробляти, а віддавала свій час навчанню 100%. Так? Тому тут є досить фундаментальні зрушення, звісно, але ще далеко. Ну, з цим пов'язано ще одне наше запитання про ідеальну формулу. Якою ви бачите ідеальну формулу фінансування університету? Ви знаєте, це як кажуть, таке питання, на яке я не можу зараз відповісти по одній простій причині. Та теза, яку я вже проголошував, що нерідко розглядаємо освіту як щось окреме, тоді як є підсистема соціуму і економіки. Американська модель освіти працює в Сполучених Штатах, в тих умовах, яких там є. Німецька система освіти, модель працює в Німеччині. В Німеччині, частково там в Австрії, так, у німецькомовному світі, там своя традиція. Скажімо, є цікавий дуже приклад, що, наприклад, в Швейцарії, в німецькомовних кантонах модель освіти йде німецька, в франкомовних кантонах модель освіти йде французька, а в італомовних кантонах, так, йде модель освіти італійська. Так? Тобто ось така цікава ситуація, хоча є федеральний закон про вищу освіту, так, який всі ці моделі прирівнює. Так? Тому що важливо, щоб людина отримала якісну освіту, те, що ми говоримо. Тому мені здається, що тут потрібно виробляти десь наше бачення, от те, що я Анатолій Федорович. Бо до сих пір дійсно так, в тому числі в багатьох державних діячів, немає розмежування про державне замовлення і державну інвестицію в освіту. Так? Тому нам треба шукати, тому що насправді формула грошей за студентом, вона вже працює. Але вона працює, скажімо, в такому трішки відтерміновому вигляді, тому що, дивіться, просто от тих, кого ми набрали минулого року, у 2020 році, але ж ми їх набрали на навчання там з 15 вересня, так, вони стали першокурсниками бакалаврату, магістратури. А фінансовий рік почався ще 1 січня. Тобто ми працюємо за штатним розписом, сформованим на 1 січня, але за бюджетом, затвердженим у 2019 році, на основі показників весни 2019. От зараз ми отримали листа, ми формуємо показники для бюджетної декларації, так, 2022-2024 років. От ми зараз подамо, але ж ті, кого ми наберемо влітку, туди не потраплять.
бо їх ще нема. Так? Тобто ми керуємося показниками 20-го і от початку 21-го року. Так? Тобто ось гроші за студентом ніби працює, але вона відтермінована. Але так? З деяким так, відтермінуванням. Тому коли зараз пропонується, що ми дамо ваучер студенту, він з ним приходить, є ваучер, не підходить. Але дивіться, скажімо, для нас, що це означає. Ми не зовсім позитивно оцінюємо цю сторону, тому що має бути базове фінансування. Бо, наприклад, от ми з вами в Червоному корпусі поряд ботанічний сад імені академіка Фоміна. Він є і дослідницьким майданчиком, він є і культурним, скільки людей гуляє там. Але він є навчальним майданчиком для студентів-біологів нашого інституту біології. Утримувати ж його треба? Треба. Але це не входить в студентів. Чи чи Канівський природний заповідник, чи астрономічна обсерваторія. Так, це і навчальні майданчики, але це і ще інші функціонали. Їх, тих, хто працює, скажімо, в тій же астрономічній обсерваторії, там є науковці, які за грантовим фінансуванням, там є, вони ж працюють викладачами, може, але там є персонал, який це утримує, який слідкує за приладами, за всім іншим, так. На них же то фінансування має бути окремо. Тому, відверто кажучи, ми не маємо зараз, ми би хотіли якраз для себе виробити якусь візію цього дуже непростого питання. Тому що, знаєте, я сповідую яку позицію, що поки щось працює і ми не можемо запропонувати чогось кращого, нехай воно працює. Тому та система, яка є сьогодні, вона так чи інакше, ми розуміємо її недоліки. Але вона працює, і тут необхідно дуже зважено подумати, тому що система освіти – це достатньо таке специфічне середовище. Ми з вами ж пережили в 90-х роках, коли з інженерних закладів, куди не хотіли вступати студенти, тоді б сформувався такий псевдоіміж, що успішний – це юрист-економіст, так? Люди йшли на базари торгувати, так? Там їздити в Туреччину, возити торби. Ну, біда-то в тому, що навіть коли почав повертатися певний інтерес до інженерної освіти, бо без інженера ти нічого ніде не зробиш, так? То ці люди вже в більшості не повернулися. Так? Вони вийшли з системи освітянської, і вони не повернулися. Тому ми хотіли би, так, як університет, дуже ретельного і виваженого підходу до питання про принципи фінансування освіти, про принципи фінансування науки, тому що одна з, здавалося, без успішних реформ, так, фінансування науки грантове, але складається така досить специфічна ситуація, коли пройшов термін, тема закінчилася, люди, а куди люди? Нова тема там через певний час тільки затвердиться, так, і ми шукаємо, як зберегти фахівців, щоб не втратити їх. Так? І ось тому це питання надзвичайно гостре, і я дякую, що ви його поставили. Ми би хотіли, щоб воно було темою дійсно дуже ретельного обговорення. Тому що тут треба нам зрозуміти всім одну ситуацію. На щастя, Міністерство фінансів і Верховна Рада, народні депутати, багато хто розуміє цю ситуацію, що освіта – це не є видатки, це не є затрати. Освіта – це інвестиція. Так? Тому що те, що ми говорили, людина якісно навчилася, вона працює, вона платить податки, вона отримує назад державу. Так? Тому що за рахунок цієї. Тому система фінансування має бути така, щоб ми розглядали освіту як інвестицію в людський капітал, тоді буде все нормально.